Голод початку 20-х років минулого століття запорізький історик Валерій Морокко вважає штучним, обумовленим сукупністю воєнних, політичних та природних факторів, наслідками Першої світової війни, більшовицької експансії на півдні України, політики воєнного комунізму, посуха. Товарно-грошові відносини скасовуються, ніяких грошей, ніякої купівлі-продажу, все у загальний, все, що виробляється у загальний казан, а звідти по справедливості розподіляються. І от одним із стержневих елементів цієї політики воєнного комунізму була розкладка. На усі хлібосії чи губернії накидався план, своєрідний податок. Вилучалося все буквально. У Запорізькому обласному державному архіві зберігаються документи про голод 1921-22 років на півдні України. В них – списки тих, хто голодував та помер від голоду у населених пунктах тодішньої Запорізької губернії. Є відомості й про окремі випадки канібалізму. Це список громадян з хутора Скілеватого Наталівської області Запорізького району, які голодують на цей момент. Це майже все село, і діти, і дорослі, і майже все село голодуючих. Це книги відділу РАЦ. Це конкретно по Новоспасівці. Зазначено, коли померла людина, прізвище, ім'я, в якому віці і від чого. Ось причина смерті – від голоду. 70 років – теж від голоду. 14, 11, 35, 7, 12, 10 років – 1 рік. Валерій Морокко каже, від голоду потерпали саме ті області України, які постачали зерно. Нема запасу хліба навіть для посіву, багато полів не посіяли, багато полів не обробили, не засіли, бо нічим було. А навантаження зросло ще більше, бо починався голод у Росії. Армія свого вимагала, от ви повинні до такого-то числа поставити на таку-то кількість продуктів. А вони щось бунтували і домовлялися, їх попередили, там є, що з нами не треба гратися. Якщо ні, ми піддамо ваше і це село, і інші артилерійського обстрілу. А тих, хто дуже особливо там буде сперечатися, розстріляємо. Радянська влада ще не навчилася все так камуфлювати, все нахабно заперечувати. Тоді ще на початку 20-х говорили, так, голод є, але концентрувалися на Поволжі. От є голод на Поволжі, а в Україні, мовляв, просто не врожай. В окремому розділі документів обласного архіву – інформація про допомогу тим, хто голодував із боку міжнародних гуманітарних місій у співпраці з Червоним Хрестом. Це добровільні організації, Американська адміністрація допомоги, скорочено АРА, що підпорядковувалась міністру торгівлі США Герберту Гуверу, Американський єврейський об'єднаний комітет Joint та Американська менонітська допомога. Ці три місії організовували постачання на південь України продуктів, ліків, одягу, взуття, вугілля. Вони ж склали статистику голодуючих. Зокрема, у двох документах від 1 травня 1922 року зазначено, у Запорізькій губернії голодує 392 168 дорослих людей та 489 281 дитина. Ось показана діаграма питання голодуючих на Україні в 22-му році. Диаграмма поступления и отправления грузов по месяцам и повагонно. Які продукти, найменування продуктів в пудах і на суму в доларах. Допомога, яка приходила, вона була адресна. Тобто кожне село, ці представники знали, скільки людей. Конкретно кожному там їжу доставляли, там обув, там ліки, кому ще треба було. Ще одна американська організація – місія Нансена. Протягом 22-го року відкривала у містах та селах колишньої Запорізької губернії пункти годування. Однак міжнародні організації допомогли голодуючим частково. Кількість померлих від голоду на території нашого краю у 1921-22 роках, за словами історика Валерія Морокко, становить від 300 до 350 тисяч осіб. Ольга Ларіонова, новини на Суспільному, Запоріжжя.